Вітаю всіх, це Олексій Кроли. Деякі заміни у нас сьогодні. Свідкли вийшов замість. Паренка і Шепелев замість Буяльського і Сидорчука. Ну і Коноплянка повернувся на цей фланг, нарешті в нього. Покращився настрій. Бачите, наскільки Родрігес вже підвищує дух команди по зрівнянні з Супрягою. Що ж Супрязі треба щось робити. А ми зустрінемося на полі. Так, НСК Олімпійський прийматиме дельфінів. Сьогодні, пам'ятаю, вони нам дали непоганий бій у першому колі. Сподіваюся, що ми розберемося у другому. Тим більше зараз перемога дуже потрібна, потрібніша, ніж тоді. Та що ж таке, ну, Супряга. Ніяк не наладив гру головою. Динамо Киев, I yet to taste defeat at home. Так, мені не подобається, коли так говорять, що нам ще... Ми ще не програвали вдома, значить, у нас є всі шанси в цій грі. Капець. Well, there's a lot of movement out wide now. Yeah, you can certainly see that. Well, I think it's a move to open the game up more, whether out wide or just getting a runner through the middle. Now. And it's played forward. Так куди ж ти? Я геть не туди хотів. Position to make that interception. Still goalless. He's got options out wide. Супряга вже і подачі намагається робити, що тільки не робить. Але гра не йде і все. In their opposition and they're willing to exploit it. Well, the defense have two choices. Deal with the man or deal with the space. He's gone for it. Check out press. Oh, that was no routine save. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Deal with it. Пробив сходу с... Каже, супер, Циганков, але прямо голкіпера. And that has been cleared. Це дивно. He's in. He gets past his man. Hits one. Капець. Оце так відкрило їм. Простріл. Місце для прострілу. Bezos. He's had that put on the plate. Bezos. Намагався сикронний удар, але
Таке не прокатує. О, Сідклей, давай. Йоу! Капець! Як пробачають нас дельфіни, дивіться. Так, перший там завершується, у нас ще досі нічия. Good take by the keeper. He's read that well. Bezos. And here's Konoplyanka. He's gone for it. It's broken loose. And the referee brings the first half to a close. So the other team has broken through. Так, не набагато ми більше ударів зробили за дельфінів. Фол дають. Ха-ха! От так і Безос робиться. Більярдний постріл. І він в обіймах. Своїх партнерів по команді. Так, обвідний удар вийшов. Такий не береться. So we have our breakthrough. Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out. It's paid off here. Keeper and try something new. Keeper's got good distance on that. Pescara on the receiving end of some fairly harsh criticism, mainly about the tactical choices made by the boss. Yeah, but he brought the criticism upon himself by making substitutions that didn't really make sense. They added confusion when he really needed cohesion. Get it forward quickly. Your impression so far. Так куди так відпускаєш, да? If I was in that dugout, I'd want the players to get on the front foot and grab another. Just try to make this one safe. І знову він тут пижонить. Так, капець. Кіноплівка не може теж пробити. And he's away. Plays it out to the wing. Driving on, a real charge here. Oh, great defending. That needed doing. Well, it's good stuff. This is better. Jim, there's not too much. Big chance! Ще не вистачало пропустити зараз.
Окей. Jesus, his goal-scoring skills have already been evident. Dynamo Kiev have made a great start to the second half. Та що таке? Нема нічого. Та куди? Bezos. Та є. Щоб Безус не побіг, то, а? Коноплянка повільно. Повільно завівся. Changes here from both sides, in fact. Defending of the desperate variety. Oh, it's Bezos. Bezos crosses it in. And the finish! Миколенко. Увічує. Лупить сиро землю. The changes then in quick succession. Безус ішов до свого друга. Але грав головою не його коник. Just a few more moments for them to hang on. It's a shoot. Just needed better contact. Наприкінці могли пропустити. А тут не зрозуміло, чому він просто пробіг по м'яч. Депеня, депеня, ну. Мінімальна перемога. Завдяки голу Безуса. Бачите, Безуса не показують. Не показали. Такий він найкращий гравець, я думаю. That was going to blow us all away, Peter, but він зробив цю гру. Дивіться, 8 ударів, 7 ворота. Так, Безуса найкращий рейтинг, найгірший захиста. І, напевно, в супряги. Шахтар теж виграє, і Зоря виграє. Ну, всі притопили під кінець. Лише 4 дні відпочинку. Ну що ж, сподіваюся, відновляться. Ага, 3 останні гри лишаються, напевно. Будемо зосереджуватися на кожному матчі. Щось не усміхається Мурінь. Але то таке, о, Циганков. До травня вилітає. Ого.
до нас вирішив приєднатися Вінісіус Джуніор. А кадірі не хочуть купляти за такі гроші, ну що ж. На цьому все. Дякую за увагу. Болівайте за наших.